Мої вітання, шановні телеглядачі, в ефірі розважальна програма «Музичний дарунок», і ми раді поздоровляти іменинників, які народилися у листопаді. І сьогодні, 3 листопада, свято завітало до Михайла Кричовського із села Пнів. З чудовим 40-літнім ювілеєм пана Михайла вітає дружина Тетяна, син Андрій, дочка Кароліна, мама Галина, брат Василь, сестра Леся з чоловіком Михайлом, хресна мама Світлана, куми, похресники Юля, Таня і Єва, а ще вся велика і дружня родина. Пан Михайло працює водієм маршрутки надвірна Івано-Франківськ. Очевидно, що дорога надихає іменинника. Його сім'я не уявляє Михайла без керма та машин. Водночас ця відповідальна та клопітка робота характеризує іменинника такого, якому можна довіряти. 40 років – це перше підбивання підсумків. Час закріпити успіхи та рухатись вперед до нових цілей. Це вік, коли ви вже міцно стоїте на ногах і коли у вас ще є мрія. Це вік, коли ви радієте першим успіхам дітей, коли ви сповнені сил. Рухаючись вперед, не забувайте про себе. Зміцнюйте свою позицію, піклуйтеся про своє здоров'я і залишайтеся на хвилі позитиву. Окрім щирих слів привітань, ваші рідні Михайло висловлюють щиру вдячність вам за все. Дорогий синку, коханий чоловіку та люблячий татку, дякуємо тобі за твою вічну турботу, теплі слова підтримки, ласку та віддане родині серце. Нехай всі побажання будуть не тільки щирими, але і такими великими, як сьогоднішнє свято. Бажаємо великого щастя, великої любові, богатирського здоров'я та здійснення навіть найбільших надій. 40 літ – прекрасний вік. Бажаємо 3 таких прожити. Хай дарує кожен рік вам радість жити і любити. Щоб родило щастя рясно, все в житті було прекрасно. Щоб діти сміялися радісно у хаті. Були ви здорові і достатком багаті. Многих літ, пане Михайло! Відлинули удаль весняні грози, осінні хмари небо затягли. Так непомітно став мій син дорослим, я навіть і не щулася коли. А я йому в житті не шкодувала уваги материнського тепла. І тільки матір Божу я благала, щоби його на світі берегла. У кожної мами турбота єдина про сина, що далі з роками надіється мама на сина. І все віддала би на світі для нього, для сина, для матері син найрідніша людина. В житті буває і любов, і зрада, і світла радість, і печаль гірка. Рятує душу мамина порада, лікує серце мамина рука. І хай життя нас розлучає часто, і ні на мить спинитись не дає. Я знову долі дякую за щастя, що в мене син, а в мене мама є. Кожної мами турбота єдина про сина, що далі з руками надіється мама на сина. І все віддала би на світі для нього, для сина, для матері син найрідніша людина. Кожної мами турбота єдина про сина.
сина. Що далі з роками надіється мама на сина. І все віддала би на світі для нього, для сина. Для матері син найрідніша людина. Для матері син найрідніша людина. Світі, брат і сестра,
найближчі друзі в цім світі. Палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі, прийміть як щирий подарунок. А щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід, прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум сто літ, хай день
щира радість, успіх і краса. Паде до ніг, немов ж небі цвіт, життя малює.